нашого люду. Тут, на цій чудовій, Богом створеній Хрилоській горі, гомонить Божа слава і сяє щедра Божа ласка. Відеокліп «Гімн Крилоській Богородиці» місцевої акторки і співачки Галини Баранкевич презентували в Івано-Франківську. Пісню написали 3 роки тому, однак актуальна вона небо як сьогодні, каже виконавиця. Створили відеогімн спеціально для Патріаршої Прощі, котра щороку відбувається в Галицькому Крилосі. Галина Баранкевич виступає в ролі звичайної віруючої християнки. Ми вирішили зняти таку символічну історію того, що відбувається на даний час в нашому краї і яка країна прекрасна загалом. Що ще для мене цікаво, причому воно було не заплановано в кадрі, що локації використовувались у 3 храмах. Ну, звичайно, в храмі Успення в Крилосі, в храмі історії музею давнього Галича і в храмі культури в драмтеатрі. Події у кліпі відбуваються, наче в короткометражному фільмі. Прийшовши на екскурсію до музею історії давнього Галича, відвідувачі потрапляють у середньовіччя. Тут задіяно близько 500 людей, як акторів, так і місцевих мешканців. У кадрі – люди різних професій – екскурсовод, художник, гончар, коваль. Всіх їх об'єднує дорога до Божого храму. Ганна Жолуб у кліпі виконує свою повсякденну роботу, проводить екскурсію у музеї історії давнього Галича, розповідає про Крилоську Богоматір. Уже в 1707 році Йосип Шумлянський проголошує її чудотворною. І властиво було зібрано дуже багато вод, дуже багато пожертв, тому про це свідчить, що біля ікони діялося дуже багато чуд, дуже багато оздоровлень. І в Львівському музеї зберігаються документи, що ікона знаходиться в Крилосі, в давньому Галичі. Це від 1773 року її роблять оклад. Автор гімну Крилоській Богородиці – поетеса Любов Соломчак із Перегінська. На її вірші покладено чимало пісень для хорового виконання у храмах Прикарпаття. Ось княже місто, Крилоська гора, стою перед іконою святою, велик небесний, діво пресвята, чарую всіх красою неземною. Поетеса каже, аби відчути атмосферу благодатного місця, для створення пісні довелося кілька разів їхати на Крилоську Прощу. У мене було таке відчуття, що та пісня має перемогти, що вона має бути гімном Крилоській Богородиці, то вона переможе. Я так сказала Богородиці. Я переписувала 2 варіанти, і коли я написала вже 3-й варіант, я вже так подумала. Я більше не можу, не знаю, якщо має вийти цього пісня, то вона вийде. І попросила Богородиці, допоможи, якщо має бути пісня, то нехай вона буде так. Релігійна тематика твору зобов'язувала до певних норм у зйомці відеокліпу. Також доводилося поєднувати все це із різноманітними планами, зізнається режисер Андрій Синімщиков. Зокрема, у відеокліпі представлені кадри війни. У битві її символізують лицарі військово-історичного клубу. Послухавши цю пісню, я зрозумів, що вона не підпадає під рамки якогось простого відеокліпу, і ми вирішили зробити скоріше таку короткометражку з присмаком сьогодення. Тому що Галина правильно сказала, що зараз важко співається і важко монтується, тому що все рівно звучить якийсь мінор. Гімн Крилоській Богородиці для широкого кола слухачів Галина Баранкевич виконає під час Патріаршої Прощі, яка відбудеться у Крилосі цими вихідними. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на Важі.